До порядку денного включили два проекти рішень – перерозподіл бюджетних грошей. Винесені пропозиції, які попередньо обговорювались на засіданні голів фракцій. Було підготовлено проект рішення, в якому розподілено додатково за рахунок вільного залишку 22 593 000, а саме для СБУ, Нацполіції, патрульної поліції та військової частини 3039-6065, управління охорони здоров'я на боротьбу з коронавірусом 10 928 000, 1 000 000 на поповнення матеріального резерву та 5 000 000 на поповнення резервного фонду. Рішенням виконкому сьогодні це проголосовано, однак не було засідання комісії з питань бюджету. Під час засідання голів фракцій було запропоновано на боротьбу із вірусом виділити додатково 27 мільйонів із загального фонду та розподілити гроші медичної субвенції. А це понад 7,5 мільйонів гривень, говорить Віра Святелик. До резервного фонду управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради запропонували забронювати 27,5 мільйонів гривень із нерозподіленого залишку минулого року. Вони будуть зарезервованими і використовуватись лише при погодженні бюджетної комісії, якщо не було про це сказано пропозиції. Більш того, пропонується взяти, використати ті кошти, які були запропоновані на сьогодні, а також додатково кошти медичної субвенції. 27,5 мільйонів пропонується забронювати за управлінням охорони здоров'я для того, щоб не збирати сесію, а потім в разі їх невикористання повернути їх назад до загального фонду. Міський голова оголосив 5-хвилинну перерву у сесії для наради членів бюджетної комісії. По поверненні рекомендації профільної комісії зачитав депутат міської ради Олександр Бернацький. У протоколі бюджетної комісії повністю відображено по об'єктах начальником управління охорони здоров'я Шамрайриною Валентинівною, куди йдуть дані кошти. Вони будуть опубліковані. Також до управління соцзахисту 1 мільйон гривень на матеріальну допомогу жителям Миколаєва у випадку звернення і 27,5 мільйонів гривень до загального фонду бюджету. Після обговорення депутати проголосували за зміни до бюджету. За 41, проти 0, утрималось 0, не голосував 1, всього 42, рішення прийнято. Про те, на що підуть виділені гроші, розповіла начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. За словами чиновниці, реанімаційні відділення міських лікарень забезпечені апаратами штучної вентиляції легень на 123%. Дезінфікуючих засобів, антисептики для обробки рук, для швидкої дезінфекції поверхонь на суму 1 мільйон 170 тисяч гривень, це 3600 літрів, які є сьогодні, ведуться переговори, будуть закуплені одразу після виділення коштів. Засобів індивідуального захисту на суму 1 200 000, куди входять захисні маски, респіратори, нестериляційний ізоляційний захисний халат з довгими рукавами, перчатки з довгими манжетами. Для проведення реанімаційних заходів в відділеннях реанімації та інтенсивної терапії міських лікарень необхідно придбати одноразові контури для апаратів штучної вентиляції легень. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.